Вітаємо! Ви дивитесь програму «Доброго ранку у Вроцлаві», де дізнаєтеся багато цікавої, а головне – корисної інформації. Зокрема, про одноразову грошову виплату з нагоди народження дитини. Також ми розповімо про міські ровери. Насамкінець – про вроцлавський пакунок для новонароджених. Мене звати Анастасія Бойко. Запрошуємо до перегляду. Якщо ви стали батьками протягом останніх 12 місяців, ви маєте чудову нагоду отримати одноразову грошову допомогу від Польщі – нагода народження дитини. Подати заявку на її отримання можна у міському осередку соціальної допомоги. Одноразова допомога з нагоди народження дитини надається у розмірі 1000 злотих. Її можуть отримати батьки, законні представники або опікуни дитини. В випадку цієї допомоги обов'язує нас критерium доходове, то є 1922 злоти на особи в родині. І ще takim dodatkowym warunkiem otrzymania tej zapomogi jest przedstawienie zaświadczenia, że kobieta przynajmniej od 10 tygodnia ciąży przebywała pod opieką lekarską aż do dnia porodu. Dopomoga dostępna wszystkim, niezależnie od gromadzieństwa. Mogą się oni ubiegać o tą zapomogę na podstawie wcześniej obowiązujących przepisów, czyli jeżeli mają tutaj pobyt zalegalizowany, czyli karta pobytu z dostępem do rynku pracy, lub od roku czasu mogą na podstawie statusu uchodźcy wojennego również takie wnioski składać. Щоб отримати допомогу, потрібно мати довідку від лікаря або акушера, які підтверджують, що мати дитини перебувала під контролем лікаря принаймні від 10-го тижня вагітності. Також необхідно мати заповнену заяву, свідоцтво про народження дитини, підтвердження легального перебування у випадку іноземців та довідка про доходи родини. Якщо йде про документи доходові, в випадку обивателів України, які перебувають тут короткий час у нас, чи прибули в зв'язку з конфліктом збройним, ну то тут більшість тих справ в засаді на В засаді тільки освідчення приймаємо. Варто зазначити, місце народження дитини не має впливу на надання допомоги. Заявка розглядається до 2 місяців. Перейшла весна, тож на вроцлавських вулицях з'явилися міські ровери. З них може скористатися кожен. Головне – завантажити додаток. Початком березня розпочався новий сезон вроцлавських міських роверів. Відповідно до угоди, підписаної минулого року, на мешканців Вроцлава чекає ще більше велосипедів. Загалом 2300 одиниць, тобто на 100 одиниць більше. Важливо, що було створено 10 нових станцій, завдяки яким велосипеди вже доступні на кожному житловому масиві міста. В цій хвилі на вулицях появиться 1150 роверів, колейних 1150 від 1 квітня, 2300 роверів таких звиклих. До того mamy oczywiście standardowo elektryki, które się pojawiły w zeszłym roku, no i rowery specjalne, tandemy, rowery cargo, rowery dla dzieci czy handbike. Перші 20 хвилин користування ровером залишаються безкоштовними, а наступні 40 хвилин коштуватимуть 3 злотих, кожна наступна година – 6 злотих. Myślę, że w ogóle widzimy zwiększoną ilość ludzi na jednośladach. Rower miejski też cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem i bardzo dużą popularność zyskują elektryki. Ja myślę, że to też jest fajne pod tym kątem, żeby nawet jeżeli ktoś się zastanawia nad kupnem takiego roweru, czy w ogóle jakimś takim dłuższym funkcjonowaniem na tym rowerze, że można je tutaj sobie przetestować. Заохоченням до регулярних поїздок на велосипеді є додаток в Куко Кренце. До 31 березня мешканці зможуть збирати бали за поїздки на велосипеді. Przede wszystkim zachęcamy wrocławian do tego, aby przemieszczać się aktywnie na rowerze do pracy, do szkoły bądź na uczelnię. Jest to kampania skierowana do dorosłych wrocławian, więc zachęcamy wszystkich do tego, aby wsiadali na rower. W kampanii liczy się regularność i właśnie pokonywanie tej trasy między miejscem zamieszkania a pracą, szkołą. Kołom bądź uczelnią. To jest główny cel ogólnie naszej kampanii, żeby pokazać, że na tej trasie warto przemieszczać się na rowerze. U popередній akcji za pryzy zmagalися ponad 1400 uczestników. Загалом вони проїхали відстань еквівалентно 30 об'їздам навколо землі. Poza zdrowiem, energią z rana zyskujemy również, mamy możliwość również wygrania nagród od naszych partnerów. W tym roku są nimi Wrocław Fashion Outlet i Next Bike oraz gmina Wrocław. I te nagrody można nabyć w sklepie, który znajduje się w aplikacji, a dodatkowo 3 osoby. Osoba, która zajmie 13. i 33. miejsce, może zdobyć sakwę rowerową. Щоб взяти участь у конкурсі, достатньо завантажити додаток, зареєструватися та кружляти по колу.
Виправка Вроцлавська – це проект президента міста Вроцлав Яцика Сутрика, ідеї якого він запозичив від скандинавських країн. Це вручення невеличких пакунків для немовлят, які тільки-но з'явилися на цьому світі. Виправка Вроцлавська – це презент, який достають наймолодші вроцлав'яні і вроцлав'янки, чи діти, які приходять на світ в вроцлавських шпиталах. І є то презент запроєктований власне для дітей, але також для їх родичів. Цей проект переслідує мотив вроцлавських гномів, адже вони є справжнісіньким символом міста. В пакунку замістили багато цікавинок для дітей та їх батьків, які формують згадку про появу немовляти саме у Вроцлаві. Są tam takie rzeczy, które są i użyteczne, ale też pamiątkowe, na przykład body dla dzieci, które, z których oczywiście dzieci wyrastają, ale wiemy, że dużo rodziców sobie je zostawia na pamiątkę. Jest maskotka krasnalowa, są różnego rodzaju poradniki, już bardziej właśnie dla rodziców, które mówią o tym, z jakich projektów rodzice mogą korzystać, co miasto w ogóle oferuje i rodzicom, i dzieciom. Także jest to i pamiątkowy, i taki praktyczny prezent. Отримати пакунок можна цілком безкоштовно, забираючи свідоцтво про народження дитини у РАКСі та у Вроцлавському центрі соціального розвитку. Також існує можливість замовити пакунок з доставкою. На відділах położniczych з'явилися вже такі інформації. То реалізує фундація Presto, яка generalnie nam kompletuje całą wyprawkę, przygotowuje ją właśnie do wydania i pracownicy Fundacji Presto odpowiadają również za transport wyprawki do domu. Podarunek nadається цілком безкоштовно, проте треба виповнити кілька формальностей. Щоб забрати пакунок, потрібно мати при собі свідоцтво про народження дитини, яке свідчить про її народження у Вроцлаві, або довідку про сплачення податків у Вроцлаві її батьками, та на місці заповнити коротку заяву. Вони oświadczają to właśnie w tym krótkim oświadczeniu, że czy są zameldowani, czy mieszkają i generalnie odprowadzają podatki we Wrocławiu i na tej podstawie to już wystarcza do tego, żeby odebrać wyprawkę. I tak samo, jeśli obcokrajowcy mieszkający we Wrocławiu płacą tutaj podatki, są zadeklarowani, to na takich samych zasadach jak polscy mieszkańcy Wrocławia odbierają ją. Podarunki wydają u kilkości jeden pakunek na jedną dytynę. Jeśli się urodziły na przykład bliźniaki albo trojaczki, gratulujemy, to każde dziecko otrzymuje swoją wyprawkę, jak najbardziej. Zabrać taki pakunek można do 10-miesięcznego wieku dytyny, a u Wrocławskiego Centrum Socjalnego Rozwoju zapewniają, jeśli dytyni będzie rok, to one także bez problemu wydadą podarunek. To ma oczywiście związek z tym bodziakiem, który jest z częścią składową wyprawki. On jest mniej więcej tak od 6 do 9 miesiąca życia, więc żeby jeszcze dziecko można było sfotografować w tym body, to tak rekomendujemy odbiór do 9 miesiąca życia. Projekt cieszy się szaloną popularnością wśród mieszkańców miasta. I wiemy, że odbierają bardzo często, bo widzimy to po naszych social mediach, że często także cudzoziemcy odbierają wyprawkę i się nią chwalą. Забрати пакунок для немовляти можна у Вроцлавському центрі соціального розвитку по четвергам від 10 до 13 години без попереднього запису або заповнивши анкети на сторінці Фундації Presto. Це була остання новина на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі у новому випуску.